напередодні, по-перше, літська гарна погода, і це так радує, що під сонцем ці скульптури будуть виблискувати надзвичайно класно. Але це не просто скульптури, це скульптури з величезним змістом. Яку? Вони з величезною певною філософією, тому що кожна скульптура має свій міф. Ну, наприклад, тут зараз там вам розкажуть, але я хочу з цього почати. Це селен, який створив за біхологію Карпат. То розумієте, і кожна скульптура має свою пізнану історію. Але в Івано-Франківську це перше. Це вперше відбувається такий форум скульптурний. Я надіюся, він стане дуже гарною традицією в рамках карпатського простору. Тоді буде третій, четвертий, п'ятий, десятий. Ми будемо збиратися з вами на один ювілей цього фестивалю. Але для мене найважливішим є те, що ми повертаємося сьогодні для Івано-Франківська історію, з якої починалося це все, розумієте? Тому що Франківськ, як історія, знаєте, з початку Магдебурзького права, він був закладений в красі. Тому скульптури – це дуже красиво. Вони повертають обличчя. Тобто, а я переконаний, що естетика міняє етику. Естетика міняє обличчя. А ми всі з вами говоримо дуже багато, знаєте, про Європу. Давайте тут і тепер творити цю Європу. Я дуже вдячний всім, хто долучився до цього. Вдячний місцевим. Вдячний зараз до залу буде представляти всіх інших. Але вперше вдячний тим хлопцям, які своїм серцем, душею, знаєте, якось так злилися з нашим краєм і полюбили його для того, щоб увіковічити в цьому камені свою якусь історію, а для нас це є мистецтво.